Скандал у дитячому притулку на Закарпатті. В інтернеті з'явилися кадри з побитими дітьми. У насилі звинувачують вихователів. Більше про зовсім не дитячу історію наші кореспонденти. Богдана Федоровна прийшла, взяла скакалку та так дала по плечі. Вихователь і куди б'ють? Цей аудіозапис разом із фотографіями днями оприлюднили в мережі волонтери після того, як навідалися в притулок для дітей у селищі Батьово. Восьмирічний Михайло, вихованець притулку, знайшов себе на одній із світлин. Розповідає, цей синець йому поставила медсестра. Після того, як разом із ще з трьома вихованцями спробував утікти з інтернату додому. Це Йошка. Щось дуже їм стало. Такі насильницькі методи виховання тут застосовують не вперше, кажуть діти. Я пішов у палату перенести, а Богдана Федоровна виділа та взяла виник та пішла та вдарила її сюди по ногах. Притулок працює вже 19 років. Щороку через заклад проходить близько 400 неповнолітніх. Директор Божиця нічого про насилля в закладі не знає. Запевняє, синці – не справа рук вихователів. Це хлопці четверо чоловік, які в нас були самовільно залишили притулок, перебували в розшуку. І прийшли із синцями. Викладачі в мене, чесно кажучи, працюють уже з самого початку. Ніколи не замічала за ними ніякої агресії. Може бути, не може бути, я на даний момент вам не можу сказати. Діти у нас бувають різні. Та історія Михайла не поодинока. На жорстокість у притулку скаржаться й інші вихованці. Кажуть, за погану поведінку часто отримують стусани та принизливі покарання. Ми тільки нагрунуші на своє, вона яблука не нас не дозволили. Ми раз пішли, вчепили нас, де по нога скакали. Мене кладився стояти, то вже там мити щітку. Ми зубну щітку. І як туалет мити? Бо там не тільки правила, мити туалет. Так. І потім діти там допомагали мати. Вихователька та медсестра, на яких вказали діти говорити з нами, відмовилися. Ми коментарів не надаємо. А я буду брати коментарі, що співні, я буду брати коментарі. Будь ласка, я маю справу надавати коментарі ніякі. Тож самі подряпалися, чи події в притулку кримінал. Тепер це встановлюють правоохоронці. Перевіряються викладені у заяві доводи, після чого їм буде надана правова оцінка. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. Це мова йде про службову недбалість. Якщо провину вихователів доведуть, їм загрожує до 3 років обмеження волі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.